Слово надається Кушнір Степанченко Тетяна Борисівна, голова профспілки Деснянського управління поліції. Шановні присутні, головою профспілки атестованих працівників органів внутрішніх справ Деснянського управління. Я працюю вже 4 роки. Коли я тільки почала виконувати обов'язки голови профспілки, до мене зверталися із проханнями вирішити питання стосовно неправильної оплати праці, стосовно стосовно оздоровлення дітей, на нові. Стосовно того, яким чином вирішити питання отримання кредиту кредитній спілці, питання благодійної організації лікарняна каса. На Новий рік часто зверталися працівники стосовно вирішення питання отримання квітків на новорічні ялинки тощо. Навіть не новорічні подарунки, цукерки. А на даний час звертаються до мене з проханням отримати грошову допомогу у зв'язку з низьким матеріальним забезпеченням. Всі звертаються з тим, що отримали заробітну плату лише за 7 днів листопада, а на даний час вже середина грудня. Звертаються скаржаться працівники про те, що на приниження їх людської гідності, не лише на відсутність коштів на існування, а на приниження моральні страждання, на приниження їх людської гідності під час атестування. Вони говорять, що в цих комісіях часто люди, які не мають юридичної освіти або пропрацювали в правоохоронних органах всього декілька місяців, щоб оцінити роботу, а точніше сказати службу, треба було самому пройти той шлях міліціонера, знати, що таке ненормований робочий день, що таке робота в вихідні та святкові дні, що таке постійний ризик, коли твої рідні хвилюються за твоє життя і здоров'я, коли ти йдеш на службу, коли твої рідні не засинають, чекають тебе опівночі, коли ти повернешся зі служби. Коли телефонний дзвінок з чергової частини розбуджує не тільки тебе, а всю твою родину, яка не може заснути, чоловік, дружина, батько чи мати викликали в зв'язку з надзвичайною подією до райуправління. І тому маю надію, що Закон України про соціальний діалог в Україні діє не лише на папері, а буде захищати тих працівників, які стояли на захисті закону, і що держава буде захищати також їх. Хочу виразити подяку. Я бачу тут дуже багато ветеранів, працівників органів внутрішніх справ, які прийшли підтримати своїх колег. Хочу подякувати всім їм за те, що вони передавали свої знання, свій досвід, свій час, а зараз прийшли підтримати цей складний час. Хочу вірити, що не дивлячись на все, ми будемо мати народну поліцію. Адже слово «поліція» не від слова «поліцай», а від слова «полі» – багато функцій. Дякую за увагу. Дякую. До слова запрошується Кушнір Олена, звільнена з органів внутрішніх справ. Ольга, вибачте, будь ласка. Добрий день. Хочу всіх поприветствовать, хто зібрався здесь. Я майор міліції, кандидат юридичних наук і мать двоих маленьких детей. Я была уволена 6 ноября текущего года по сокращению.
Меня никто не предупреждал, не вызывал, никаких бесед со мной не вели. И мою профпригодность никто не проверял и не хотел проверить. Что я хочу сказать сегодня? Я хочу, во-первых, поддержать тех матерей, которые мне ежедневно пишут десятки писем. Я хочу им сказать, что мы вместе, вместе мы сила. Мы юристы. Мы должны сейчас отстоять все те положения законов, которые есть в Украине. Я хочу подчеркнуть, что за время нашей независимой Украины, за ее первые 25 лет независимости, это впервые произошло такое грубое и циничное нарушение прав женщин. Нарушена статья 24 Конституции Украины, нарушены статьи Кодекса законов о труде, нарушены законы, ратифицированные Украиной международного уровня. По своей ситуации, на сегодняшний день я подала иск в суд и заявление в прокуратуру на незаконные действия в отношении меня. Сегодня я хочу сказать, что мы все здесь, наша основная цель – это доказать, что Украина – территория закона, а не беззакония. Давайте быть все вместе. Дякую. До слова запрошується Штанько Микола Петрович, слідчий Дніпровського управління поліції. Доброго дня, шановне товариство. Всім хотів би подякувати, що висловлюєте таку підтримку, і хотів би поділитися особисто своїм досвідом проходження атестаційної комісії. Хочу сказати одне, що на атестаційній комісії дійсно були грубі порушення. Ніхто не запитав нас про нашу професійну діяльність, про наш досвід. Мало того, коли вводилася ця реформа, жодного з нас, я впевнений, ніхто не запитав, як ми бачимо цю реформу, що саме ми хочемо змінити. Все було зроблено без нас. І тепер, що ми бачимо? Нас якимись незрозумілими комісіями, які створені в порушення вимог того ж таки закону про поліцію, хочуть всіх звести під одну гребінку. Під одну гребінку і на всіх навісити один ярлик. Проф непридатний. Чому я, працюючи 9 років слідчим, був всі ці 9 років профпридатним, розслідував кримінальні справи, направляв їх до суду, судді виносили по них вироки, то виходить що? Що і судді теж профнепридатні. І кожен з нас, хто це робив, теж профнепридатний. У мене одне запитання. Чому? Проводячи наразі атестацію нас, найперше, чим цікавляться, нашим майновим станом, хоча в законі чітко прописано, що при призначенні на посаду поліцейського не береться до уваги майновий стан. Чому всіх цікавить, на яких автомобілях ми їздимо? Чому всіх цікавить, що ми будемо купувати? Нікого не цікавлять наші здобутки, нічого не цікавить. Цікавить тільки одне, як нас всіх вибити зі своїх посад. Ми прийшли сюди боротися не за свої посади. Ми прийшли боротися за справедливість. Тому що завтра, коли нас всіх викинуть як немчинку, ми будемо нікому не потрібними. Тому що на нас висітиме ярлик не юрист, а проф непридатний. Тому не дайте себе розтопкати, не дайте себе викинути. Ми боремось законними методами за нас. Дякую всім за увагу. Так. Слово надається ветерану органів внутрішніх справ Столбовому Віктору Петровичу. Добрий день, працівники поліції, добрий день, ветерани органів внутрішніх справ, які не стали на коліна і не стануть на коліна. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава!
Я простий працівник поліції, який прослужив в органах внутрішніх справ більше 25 років. Розпочинав службу від рядового міліціонера і закінчив службу полковником міліції, кандидатом юридичних наук. Я, маючи більше ніж 20-літній досвід роботи в оперативних службах органів внутрішніх справ, передавав свій досвід в навчальних закладах системи Міністерства внутрішніх справ і в Львівському університеті внутрішніх справ, і в Національній академії внутрішніх справ. І я думаю, що серед присутніх є наші, мої випускники, яких я навчав, як правильно, законно боротися зі злочинністю, не порушуючи конституційних прав і свобод громадян. А що сьогодні відбувається з нашими працівниками міліції? Яка відбувається сьогодні реформа? Я вам розкажу на простому прикладі. Працюючи, викладаючи чи читаючи лекції в Національному університеті, я почув, як виступають в лекційному залі представники, які приїхали з Сполучених Штатів Америки для перейняття досвіду роботи. Я зайшов, думаю, послухаю, що будуть наші колеги з поліції Сполучених Штатів розказувати. І вони розказують, що вони приїхали з Сполучених Штатів Америки передавати передовий досвід роботи поліції. Я тоді, коли закінчили виступ, запитав: шановний колего, дайте мені відповідь, ви знаєте закон про українську поліцію чи українську міліцію? Ви знаєте закон про положення про проходження служби? Ви знаєте статут патрульно-постової служби? Ні, не знаємо. То чого ви будете вчити українських міліціонерів? Адже всяка дія працівника міліції носить законний характер, і вона повинна відбуватися тільки на підставі закону. Яка відбувається сьогодні реформа? Сьогодні прийшли представники Грузії, проти яких я нічого не маю проти. Але щоб керувати українською міліцією, то треба принаймні відповідати двом якостям. Перше – знати українську мову. Друге – знати українське законодавство. Вони не знають ні української мови, вони не знають ні українського законодавства. Ганьба! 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 Сьогодні потрібна нам, українському суспільстві, реформа. Реформа, яка здійснювалася би чітко в визначених нормах закону і права. Що сьогодні відбувається? Замість законності і права застосували принцип революційної доцільності і дозволяють собі публічно вчиняти злочини привселюдно в стінах парламенту Верховної Ради, в різних громадських місцях. Ганьба таким урядовцям! Ганьба! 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 Працівник міліції – це законослухняний працівник, який затримує правопорушника, який вчинив злочин. І це абсолютно не означає, що він має право йому бити ногою в обличчя, що він має йому ламати ребра. Тому що за це він буде негайно арештований і відправлений в ізолятор тимчасового затримання. А сьогодні можновладці дозволяють собі привселюдно вчиняти тяжкі злочини і бути непокараними. Ганьба їм! Сьогоднішня реформа має бути законна, правова. Той, хто здійснює реформу, повинен бачити як її початок, так і кінцевий результат, до якого нам вже має прийти. І основне завдання реформи – забезпечити стале функціонування нашої системи, зберегти професійні кадри. Я як кооперативний працівник відверто вам скажу, що сьогодні відбувається вакханалія і сплошний бандитизм в державі. Сьогодні вже немає правопорядку, тому що працівників міліції поставили на коліна, поставили поза законом. І ніхто вже за злочинністю, ніхто не переживає і не бореться. А із свого досвіду скажу, що того працівника оперативного підрозділу, начальника карного розшуку або начальника УБУП, коли знімали з посади за якісь прорахунки, то злочинці лікували і
тиждень святкували, тому що вони будуть правити свій шабаш і здійснювати злочинну діяльність безнаказано. Ми за те, щоб реформа була в правовому полі, щоб реформатори самі дотримувались законності. Ми проти злочинної реформи, ми за правову реформу. Ніколи не станемо на коліна. За вас всіх слава Україні! До слова запрошується партнерка Артем Свіч Оболонського управління.